Сучасне обладнання, комфортні умови та професійні фахівці. Завдяки міжнародній гуманітарній організації Save the Children in Ukraine у долині відкрили сучасний цифровий навчальний центр. Він забезпечить дітлахам доступ до дистанційного навчання та інтерактивної неформальної освіти. Були проведені ремонтні роботи, це заміна підлоги, стеля, зробили повністю ремонт в кімнаті, були закуплені меблі, комп'ютери, 10 ноутбуки, 10 ноутбуків, 50 планшетів, і все необхідне, щоб можна було комфортно займатися з дітьми. З дітками працюватимуть кваліфіковані фасилітатори, які всіляко зацікавлюватимуть їх до освітнього процесу, зокрема різноманітними вікторинами, майстер-класами та квестами. Тут відбуваються різноманітні заняття, майстер-класи, різноманітні вікторини, лабіринти, квести, тобто все те, що цікаво нашим дітям. Також є змога виконувати домашні завдання. Дитина може прийти, сісти за ноутбук, роздрукувати потрібну інформацію чи заданий предмет, який їм задали на уроці. Також вільний час за планшетами, перегляд різноманітних фільмів на мультимедії. І що цікаво, в моїх бібліотеках, це стараємося поєднувати також співпрацею тісною, рекомендувати якісь книги для написання рефератів чи якоїсь іншої інформації. Відкриття таких центрів є важливим завданням влади, переконаний голова громади Іван Дирів. Адже діти повинні навчатися та розвиватися у комфортних умовах. Величезна подяка міжнародній неурядовій організації Save the Children, які спільно з іншими партнерами, спільно з міською радою змогли реалізувати такий чудовий, яскравий, динамічний проект. Проект відкриття освітнього інноваційного простору для наших діточок. Це освітній, культурний, навчальний простір, де наші діти зможуть отримати і неформальну освіту, зможуть розвиватися, гратися і так далі. Цифровий навчальний центр матимуть змогу відвідувати місцеві та внутрішньопереміщені дітлахи віком від 6 до 17 років. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.